НАТО посилить свою присутність у Чорному морі. Про це після зустрічі з міністрами закордонних справ Альянсу напередодні заявив глава української МЗС Павло Клімкін. Російська агресія на Азові стала основною темою на засіданні НАТО. Слово взяли представники всіх 29 країн-учасниць зустрічі. Клімкін попросив сприяння у негайному звільненні українських моряків, захоплених Федерацією поблизу Керчі. Наголосив, вони військовополонені, та закликав вибудувати стратегічну реакцію на збройний напад Москви. Всім прекрасно зрозуміло, що НАТО має посилити свою присутність в регіоні Чорного моря. Яким чином це буде робитися, це питання і подальшого обговорення, але про деякі рішення ви почуєте найближчим часом. Це, звичайно, і присутність натівських кораблів. Це буде достатньо швидко.